Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Співробітники Укртрансбезпеки провели габаритно-ваговий контроль. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» програв Кам'янському «Прометею». Від початку року на Миколаївщині виявили 512 авто, що перевозили вантаж з перевищенням допустимих норм. Впродовж 9 місяців Укртрансбезпекою області нараховано майже 600 тисяч євро плати за проїзд, а сума адміністративно-господарських штрафів склала понад 350 тисяч гривень. З пункту габаритно-вагового контролю далі кореспонденти Суспільного. 9.28 – пункт габаритно-вагового контролю, що розташований поблизу села Гур'ївка в бік Миколаєва. На ваги заїздить вантажівка фірми «СПМК-17». Водій перевозить асфальт, прилад фіксує перевантаження. Спілкуватись з журналістами водій не став. Даний водій намагався уникнути зважування, об'їхавши нас полем, де був зупинений мною і запрошений на габаритно-ваговий контроль. Перевантаження на 3 тонни 950 кілограмів. Допустима норма – 40 тонн. Маршрут водія почався в Мегії, тож з перевантаженням чоловік проїхав 220 кілометрів дорогами Миколаївщини. Сума штрафу склала понад 3 тисячі євро. Попри перевантажену машину, водій поїхав, не відхиляючись від маршруту. В Білозерку Херсонської області, де будують дорогу. По зерновозам компанія – це «Прометей». Фірма, яка закупляє там, зернові культури і має свій транспорт, і найчастіше в них є перевантаження. Вони нас або об'їжджають, або стоять, відстаються, коли приїжджає ГВК. Якщо вони знають, що тут цілодобово стоїть, вони сюди не їдуть, розчитують маршрут по другої десь дорозі. Ну, от в такому. Ви сьогодні бачили така компанія, як вона бивша компанія «Дорлідер». Зараз вони там є, роз'єднилися з «СПМК-17» і ще там другі компанії «Ніколаїв Будсервіс», «Ніколаїв Строй», я зараз не пам'ятаю. І це самий великий порушник сьогоднішній день на наших дорогах, який везе асфальт, везе щебінь для ремонту доріг і тут же їх руйнує. 11 вересня Верховна Рада розглянула та прийняла в першому читанні законопроєкт номер 1047, який запроваджує можливість фіксації в автоматичному режимі. Поки в Миколаївській області таких систем немає. Водії фірми «СПМК-17» на ваговий комплекс приїхали без номерних знаків. Дві вантажівки з інтервалом в 10 хвилин. На камеру не говорять, поліцейським пояснили, в одного вкрали номер, в іншого – на перереєстрації. Отже, три фури за одну годину з перевантаженням. В «СПМК-17» складені матеріали за перегруз. Сума штрафу складає 2981 євро. А також 1700 за відсутствие дозволу. 1700 гривень за відсутствие дозволу. Вот. Матеріали будуть направлятися на фірму. Так. Вони зареєстровані в Одеській області. Ми до них приймати рішення ніякі не можемо, тому що ми приймаємо рішення тільки на перевізників, які зареєстровані в області. На сьогоднішній день до таких перевізників, як «Дорлідер», да, «СПМК-17», ми відправляємо до прокуратури Одеської області всі матеріали, щоб вони подавали в суд до примусового стягнення до державного бюджету ці штрафні санкції. Я вам приведу приклад, що за вересень місяць, чисто за вересень місяць, ми на дану кампанію склали матеріалів нарахування заплати за проїзд нашими дорогами десь біля 90 тисяч євро. Зараз на Миколаївщині 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Ми би працювали більше, але в нас є гранична численість штату, в нас всього лише 6 інспекторів, які мають право здійснювати такий габаритно-ваговий контроль на всю область. І ще в нас є робота і пасажирський транспорт, і зараз йде місячник з безпеки пасажирських перевезень. Про присутність представників Укртрансбезпеки і поліції на ГВК водії сповіщають один одного в закритій групі, яка налічує понад 11 тисяч користувачів. За умов анонімності журналістам цю групу показує один з водіїв.
19% доріг Миколаївщини, а саме 900 кілометрів, повністю зруйновані. Про це йшлось на сесії облради 10 вересня, коли депутати визнали стан доріг критичним, зокрема ділянок траси Н-14 та Н-11. Ми звернулись в службу автомобільних доріг Миколаївської області щодо фінансування ремонтних робіт протягом року та здійснення перевірок на ГВК. Телефоном прес-секретарка служби Руслана Нанівська каже, керівництво у відрядженні, коментуватимуть згодом. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Поліцейські затримали жителя Миколаєва, який 6 жовтня близько 23:40 поранив ножем таксиста. 30-річного пораненого доставили до міської лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. При дообстеженні встановили, що чоловіка треба оперувати. Про це сказав головний лікар Олександр Дем'янов. Він був піднятий в відділення інтенсивної терапії та анестезіології і прооперований хірургами. За ознаками, які вони побачили на хірургічному втручанні, це було проникаюче ножове поранення грудної клітини з гематороксом та пневмотороксом, тобто ускладненнями, які, можливо, могли визвати смерть постраждалого, щоб медична допомога була не своєчасною. Зараз він знаходиться в загальному відділенні, він прооперований. Зранку з відділення інтенсивної терапії та анестезіології він переведений до загального відділення. Зараз його стану майже нічого не загрожує. Я рахую, що це може трактуватися як важка, тяжка травма, пов'язана з ризиком для життя. За інформацією поліції, дорогою між трьома клієнтами та водієм таксі стався конфлікт. Таксист висадив чоловіків біля готелю туриста, сам поїхав. Таксисти, які приїхали на допомогу колезі, влаштували бійку з трьома миколаївцями, під час якої один з таксистів отримав ножове поранення у спину. На місці події прибули патрульні поліцейські, які доставили пасажирів до заводського відділу поліції. Миколаївець, який спричинив ножове поранення, був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. 30-річний потерпілий був госпіталізований до медичного закладу. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 8 років. Наразі триває перевірка. Олександр Грець, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав другої поспіль поразки на старті сезону в українській суперлізі. Після програшу у матчі з Запоріжжям підопічні Віталія Чернія не набрали залікових балів у виїзній грі з новачком дивізіону «Прометеєм» з міста Кам'янське. Корабели першими відкрили рахунок у грі зусиллями важкого форварда Кервіна Брістола, на що інший американський легіонер, розігруючи команди з Кам'янського Ренді Калпепер, вже за декілька секунд відповів своїм влучним дальнім пострілом. Після цього Прометей і надалі намагався відірватися у рахунку, але Кервін Брістол та Олексія Дедеран скорочували відставання. Перша ж чверть закінчилася з рахунком 34-32 на користь господарів. У другій чверті господарі майданчика продовжили регулярно вражати кільце корабелів точними триочковими, завершивши чверть з показником 10-12. Це дозволило команді з Кам'янського піти на велику перерву з 13-очковою перевагою 63-50. Намагання миколаївців принаймні скоротити дистанцію не мали успіху і у третій та четвертій 10-хвилинках. На результативну гру Антона Деведюка, Давила Роббі та Олексія Дедерана господарі відповіли ефективністю Макса Конате та Ренді Калпепера, які на двох набрали 50 очок. У підсумку – перемога новачків Суперліги «Парі-матч» з рахунком 115-86. Я вважаю, що ми у першій половині дуже добре рухався м'яч. Ми грали командно, але показали жахливий захист. Тобто пропустили 63 очки, а у другій половині ми вже збилися більше на індивідуальні дії. Але я вважаю, наш рівень майстерності не такий, як у Прометея. Тому нам потрібно працювати і грати більш командно. Погодився з Віталієм Зотовим і наставник Миколаєва Віталій Черній. Ми сьогодні грали без організації. Організація як захисту, так і нападу. Збились дійсно, що, як Віталій сказав, що на індивідуальні дії, коли командний захист губився, або не встигав один за одним. На змінах, на підбираннях, звісно, опускаються руки. Але виправдань тут не повинно бути. Але я, як тренер, розумію, у чому причина цього, і постараємось все це виправити. Головний тренер Прометея Карлієкс Мужнієкс говорить, команді протягом матчу не вистачало терпіння, через що виникали епізодичні провали у захисті.
Є така річ, що ти повинен вміти з терпінням грати ці 24 секунди у захисті. Так, а інколи і у нападі. У нас цього терпіння не було. Ми хотіли перехопити, кудись втекти весь час. І, звісно, супротивник все ж таки має багато класних гравців, і вони були гарно готові до цієї гри, і нас одразу карали за це. Потім трошки перелаштовувались. Зрозуміли, що сьогодні не буде легкої гри, і результат поступово йшов так, як він повинен. Як планували, як хотіли. Так і він почав рости на нашу користь. Наступний матч «Корабели» зіграють 17 жовтня. У першій домашній грі сезону команда Віталія Чернія побореться за перемогу з іншим новачком – харківськими «Соколами», які зазнали вже 3 поразок у чемпіонаті. З цим самим суперником зіграє і «Прометей», але на виїзді і раніше – 11 жовтня. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.